Хотів би сказати таке, ось тут питали, чому не був прийнятий закон про медіа. Закон про медіа був не прийнятий, тому що одним з засад закону про медіа – це прозорість фінансування. Насправді, жоден власник жодного каналу не зацікавлений в прозорості фінансування своїх медіа. Будь-хто, будь-яко це канал там 24 Садового, чи канал Медведчука, чи канал Порошенка, не зацікавлений в прозорості фінансування. Вони зацікавлені, по-перше, це прозорість фінансування – це податки, це набагато дорожче буде утримання телеканалів. І з другої сторони, якщо ти даєш журналістам своїм, працюючим на твоєму каналі, гроші в конверті, він в тебе на прив'язі, він в тебе підконтрольний, ти завтра його можеш виставити на вулицю, і він нічого не скаже. Ну, напевно, саме тому закон про медіа, до речі, європейський закон про медіа, не був прийнятий. А він важливий, дуже важливий. Тому що всі медіагрупи виступили проти нього. Вони сказали, ну, європейський закон нам не дуже потрібен. Слушайте, мы постоянно, когда, вот меня, знаете, раздражает, когда депутаты идут, вернее, кандидаты идут, депутаты или кандидаты в президенты идут и говорят, мы примем еще закон, мы примем еще закон, мы примем еще закон. Извините, у нас огромное количество законов. Но с каждым новым законом... Закон про телебачение принятый в шестом уроке, 14 роков. С каждым новым законом мы живем все хуже, хуже и хуже. Причем независимо от сферы, в которой... Американская конституция принята 230 лет назад, и ничего нормально живут. Поправка последняя, да, правда... тоже есть проблема, да. Зараз. Американская Конституція не регулює технології, вона не регулює телебачення, вона не регулює IPTV. Значить, 2006 року з'явились і зникли технології, а закон не прийнято. Ну, я вас внимательно слушал, хоть ви несли бред. Ви мене перебиваєте. Ну, зачем ви це делаете? Ну, правда, ну, як-то держите себе в руках. Я розумію вас недержання, ну, попробуйте після цього. Вам може понравиться даже. Значить, давайте я закончу свою мысль. Я закончу свою мысль. Ви мене перебиваєте. Так у вас нету мислей. О, красавчик, ну хорошо. Значит, вы несете понос. Я предлагаю... Дайте 10 хвилинду, будет спокойнее, пить и бежать. Мы нового агрессора порешили. Ну, то есть без оскорблений мы не можем. Но мы начнем Дайте же сказать в конце-то концов, а? Уже на мого агресора прийшов, все одно. Значить, смотрите, дело даже не... Я матами на мого агресора. Я хочу у вас зараз панство.